А чи знали ви, що християнство вигадав зовсім не Ісус? Адже він не залишив нам жодного документа із записом своїх ідей? Усі вони відомі з чужих слів, зафіксованих за багато років після розп'яття, Воскресіння та Вознесіння, і у вигляді Євангелії, і у вигляді листів? Мало того, згодом хтось відібрав з усього масиву 27 текстів, які склали новий заповіт, основу християнства, а решту проголосив апокрифами, тобто неканонічними невизнаними. Книжками. Книгами. Хтось забезпечив розповсюдження цих текстів та зібрав вірних навколо викладених у них ідей. Хтось забезпечив відокремлення від юдаїзму та створення окремої християнської церкви. Словом, сьогодні ми поговоримо про те, як слова Христа перетворилися на світову релігію і хто стояв за цим процесом. Увага, ми не торкатимемося питань віри, а лише познайомимося з науковим історичним поглядом на процес. Я ще раз наголошу на слові науковим, бо дослідженням християнства та його документів займаються десятки вчених у різних країнах: і християни, і атеїсти, і юдеї, і мусульмани, адже третина людства вважає себе християнами і просто неможливо оминути увагою найбільш розповсюджену релігію світу. Тому ми говоритимемо не про теорії змови, не про світовий Уряд або франк-масонів, а лише про науково встановлені факти і наукові версії подій, і не чіпатимемо почуття вірних жодної релігії. Отже, все почалося з юдеїзму. Релігію, яку започаткове Тора, книга, отримана пророком Мойсеєм, безпосередньо від Бога. Християни знають її під назвою П'ятикнижжя Мойсея, це частина старого заповіту. Тора розповідає про створення світу, історію євреїв та їхніх пророків, а також встановлює для юдеїв правила молитви, життя, стосунків між. Собою та з чужинцями з цими правилами євреї жили приблизно півтори тисячі років, і от у 3761 році від створення світу народився новий пророк. Який вказав юдеям шлях. Назвали його Ієшуа з Назарета, а пізніше нарекли словом Христос, що є грецьким варіантом єврейського слова машиах, тобто помазанець Божий. Ісус був юдеєм. Пройшов обрізання, і цю подію християни відзначають 1 січня. Та дотримувався єврейського закону, що насправді зовсім непросто. Адже Тора містить 613 заповідей, які мусить виконувати юдей. 613 і навіть запам'ятати складно не те, щоб виконувати. Саме тому, до речі, в юдеїв є спеціальні люди, рабини, які навчають, пояснюють і відповідають на конкретні питання, що можна, а що ні. А питання бувають дуже непростими. От, наприклад, сказано в Торі, не вари козеня в молодці матері його. А як це виконувати на практиці? Скажіть, вам часто доводилося варити козенят в молодці взагалі, а тим більше в молодці їхньої матері? Я весь Ютуб обнишпарив: жодна національна кухня не пропонує такого екзаму. Екзотичного рецепту. Чи, скажімо, на коло того напису не роби на собі. А тут дочка зробила татуху, що правда, без напису, а з картинкою це порушення чи ні? І так далі. і так далі, і так так далі, далі. Отже, Ісус з Назарета добре знав святі юдейські книги, і Тору, і книги пророків і Писання, причому настільки добре, що навіть наважувався вказувати священникам на порушення, зокрема, як відомо вигнав торгівців з храму. Ісус прийняв хрещення від Іоанна Хрестителя. А за деякими версіями, навіть Вчився у нього. Сам він мав учнів, серед яких обрав 12 названих апостолами з грецької посланниками, яким, як можна зрозуміти, з назви належало нести Христове вчення далі. Число 12 з'явилося не просто так. Воно відповідає кількості колін народу Ізраїлевого, адже кожен апостол в подальшому мав стати суддею одного з колін. Слово суддя треба розуміти як керівник, адже суд у ті часи був функцією влади, згадає. Хоч би знамениті суди царя Соломона. Перед юдейським святом Пейсах Ісус був розіпнутий на хресті, потім Воскрес і вознісся на небо. Щоправда, відносно двох останніх фактів загальної згоди немає. Та й саме існування Ісуса у багатьох викликає сумнів, але сьогодні. Не про це. Отже, після того, як Христос вознісся, тобто залишив землю, настав час апостолів, і тут на нас чекає перший сюрприз, бо кількість їх стрімко зросла. На додачу до 12 було призначено іще 7 десятків, які відповідно до своєї кількості звуться апостолами з 70. І плутати їх з 12 апостолами не треба. Це різні люди. До речі, через відсутність документів, навіть список апостолів із 70 має різні версії, так що і тоді справді все існувало лише в головах. Саме апостоли взялися за створення церкви, тобто тіла Христового на землі. Але оскільки власне Месія жодного документу за собою не залишив, його вчення існувало у вигляді передання, тобто масиву усних переказів, уявлень та ритуалів. Відтоді передання є важливою частиною традиційного християнства разом зі святими книгами. А книги, нагадаю, були юдейськими, оскільки Христос був юдеєм і ніколи не заперечував юдейського закону. Мало того, в Євангелії від Матвія знаводяться такі його слова: Не подумайте, ніби я руйнувати закон чи пророків прийшов. Я не руйнувати прийшов, але виконати. Поправді ж кажу вам: доки небо і земля не минеться, ані йота єдина, ані жоден значок із закону не минеться, аж поки не збудеться все. Зверніть увагу на ці слова, інакше кажучи, християни залишалися частиною юдейської громади, яка живе за юдейським законом, але на додачу до загальновизнаних пророків шанує нового Христа. Христове вчення швидко набирало популярності так, що римська влада навіть почала боротися з новою сектою, яку тоді називали Назареянами, за місцем народження їхнього пророка містом Назарет. Чим християни назареяни заважали римській державі? Ми зараз обговорювати не будемо, щоб не розсіювати уваги. Але факт переслідувань не викликає сумнів і багаторазово зафіксований. Ще раз зауважу: усі ідеї та правила секти Назаріян існували тільки і виключно в усній формі. А перший писаний текст, в якому згадується Христос та його вчення, з'являється лише у 50-х роках нашої ери. Хоча тоді роки рахували інакше. Про календарі на каналі є окреме відео. І першим письмово згадав про Христос та апостол Павло у листах до Римлян та до Коринфян. Звісно, дат під листами у ті часи не ставили, але науковці вважають, що Євангелія з'явилася на 10 і більше років пізніше. Так що листи Павла з наукової точки зору вважаються першими. І тут треба сказати кілька слів про самого апостола Павла. Так, це той самий, що його найчастіше згадують разом із Петром. Але на відміну від Петра, Павло особисто христа не знав і навіть не бачив, а апостолом. Став так би мовити, заочно. Діяння святих апостолів розповідає нам, що Савл, а саме так його називали батьки, народився у глибоко релігійній юдейській родині в Малій Азії, отримав добру освіту, належав до течії фарисеїв, тих самих, які були противниками Ісуса, і звинувачували його у порушеннях правил юдаїзму. Сам Савл. Теж не любив Назареян. А цим словом, нагадаю, спочатку називали послідовників Христа. І навіть був посланий до Сирії, щоб привезти тамтешніх Назареян до Єрусалима на покарання. А покаранням слугували тоді побиття батагами та ув'язнення. І саме дорогою до Дамаска Савл раптом почув невідомий голос. Савле, Савле, що ж ти переслідуєш мене? Та на три дні втратив зір. Вилікував його сирійський християнин, і після цього Савл охрестився та змінив ім'я на грецьке Павлос, що означає малий. Цей ім'я би підкреслювало каяття та відсутність амбіцій. Однак, попри таку скромну заявку, Павло став великим християнським діячем, попри своє заочне здаємство з Христом, через його голос вважається апостолом і має навіть спеціальне звання апостола народів. Або апостола язичників, як він примудрився зробити таку каркаломну кар'єру, ми обов'язково розберемося, але після того як вшануємо людей, завдяки яким регулярно зустрічаємося з вами в Ютубі. Я брат Капранов, а це меценати каналу імені ТГ Шевченка, які своїми пожертвами через сайт Patreon допомагають нам досліджувати історію та розповідати про неї глядачам. Це дуже важливо, адже вся наша теперішня війна має історичне підґрунтя, тому інформаційний спротив стає особливо важливим. І той з вас, хто має змогу та бажання, може приєднатися до цього шляхетного кола. Посилання на наш Patreon, а також номери карток для одноразової допомоги, ви знайдете під відео. Там таки знаходиться дорога вказ на книгарню, де ви можете замовити наші книжки. І передусім новинку історію Європи український погляд, яка просто і зрозуміло розповідає про минуле нашого континенту. Розповідь супроводжується яскравими мапами та цікавими коміксами, а також коротким викладом подій, які паралельно відбувалися на українських землях. Книжку сконструйовано так, що мапа та українська частина завжди будуть перед очима читачів і допоможуть відчути єдність історичних процесів, провести паралелі та створити асоціації, адже Україна це Європа. У справедливості цих слів переконається кожен читач. Книжка стане чудовим подарунком як для дорослих, так і для дітей. Ну а тим, хто з якихось причин ще не має в бібліотеці нашої іншої книжки, мальована історія незалежності України, радимо замовити і її. Адже ця книжка стала хрещеною матінкою каналу імені ТГ Шевченка. Вона коротко, цікаво і зрозуміло викладає історію нашої країни і збагнути її допомагають карти, комікси та портрети головних героїв епохи. Книжка вже сформувала історичну свідомість тисяч українців і нині щодня продовжує свою роботу. Ну а логотип каналу на обкладинці робить обидві книжки чудовим сувеніром. Замовляючи їх, ви суттєво допомагаєте нашій роботі. А якщо у коментарі до замовлення вкажете, що потрібен автограф, ми підпишемо їх персонально для вас. Проте не забуваємо головного принципу інформаційного спротиву. Наша зброя в цей момент вподобайка. І комент. Застосовувати цю зброю на практиці вона діє дуже і дуже ефективно. А ми повертаємося до Савла Павла. Бо, як ви здогадалися, він мав безпосередній стосунок до створення християнської ідеології та організації. Церкви, у чому ж полягав його внесок. Головним чином у тому, що він відкинув юдейський закон. А тепер ми звільнились від закону, умерши для того, чим були зв'язані, пише він римлянам. А мешканцям Галатії, це регіон Малої Азії, пояснює, Христос відкупив нас від прокляття закону. Про що йдеться? Про ті самі 613 заповіді історії, які має виконувати кожен юдей. Павло каже: якщо ви увіруєте в Христа, не треба бути робити обрізання, дотримуватися кошеруту, відпускати. Ти пейси, носити ярмулку і таке інше. Ви можете їсти свинину та кров'яну ковбасу, варити козеня в молодій його матері, набивати татухи і все одно спасетися, якщо будете вірити у Христа. Інакше кажучи, Павло першим відокремив християнство від юдаїзму і перетворив на окрему релігію, яка не накладає на навернених жодних обмежень, бо головне Віра. Він так і говорить: людина виправдовується вірою без діл закону і протиставляє закон діл закону віри. Юдей і поганин однаково грішні, стверджує Павло, і таким чином дає заявку на окремий інтернаціональний статус нової віри. Зачекайте, скажете ви, а як же слова Христа про те, що він прийшов не руйнувати, а виконувати закон? На це Павло дає відповідь: я вмер для закону, щоб жити для Бога. Я розіп'ятий із Христом. Теза дуже промовиста. Розп'яття змінило ситуацію. Відтепер можна відкинути старі норми і правила та почати з нуля. Подібним прийомом згодом скористалися прихильники лівих ідей, тільки вони замінили Христа комунізмом. Геть, старий лад, стару культуру, старий соціум. Нова віра звільняє тебе від усього. А зараз так само працюють провідники. Нових ідей, тільки повір у наші ідеї і руйнуй заведені правила ті свої віджили. Звісно, я не проводжу паралелі між ідеологіями християнства і марксизму. Йдеться тільки і лише про застосування одного психологічного прийому. А пальма першості у його застосуванні належить саме апостолу Павлові. Але чому саме він? Яким чином фарисей, тобто представник консервативної юдейської течії і знавець закону дійшов необхідності відмовитися від нього? Відповідь на це. Це питання міститься у званні апостол народів, яким нагородили Павла згодом. А якщо сформувати зовсім просто, то він проповідав християнство серед неєвреїв. І якщо ви поставите себе на місце тодішнього мешканця українських земель, такого собі Скіфа та уявите, що до вас прийшов проповідник нової віри, яка забороняє їсти сало виговлювати чуба та велить робити обрізання і так далі, аж до номера 613, Які шанси на успіх мав би такий місіонер, навіть якщо в якості винагороди він пропонує вічне життя? А так людина вимагає лише не убивати, не красти, шанувати батька й мати, тобто дотримуватися десяти заповідей, які є цілком прийнятними практично в будь-якій культурі. І головне, дарує тобі звільнення від старих гріхів та старих правил, якщо ти приймеш нового Бога. Зараз би це назвали розумним словом маркетинг. Приєднуйся до християн і перезавантаж свою систему. Такий собі рестарт. Крім того, Павло проповідував рівність. Він вважав рівними перед Христом і громадянина. І раба, і жінку, і чоловіка, і Еліна, і варвара для тих, хто на цьому моменті почне висловлювати сумніви, уточню. Науковці вважають автентичними листами Павла лише сім із чотирнадцяти, які входять до нового заповіту, а саме, римлянам Галатам, філіп'янам, два коренф'янам, перший Солунянам і послання до Філимона. Решта, на їхню думку, це пізніші стилізації під Павла. Саме тому вони містять ідеї, які суперечать справжнім листам. Зокрема, про те, що жінка має мовчати. А сам Павло був, як би зараз сказали, лібералом. Але звідки у Павла такі ліберальні погляди? Право в тому, що він виріс у єврейській діаспорі Малої Азії, тому з дитинства надивився на представників інших народів, у той час, як решта апостолів жили в юдеї серед своїх. Саме тому Павло орієнтувався на не євреїв, а решта на євреїв. Отже, як апостоли в Юдеї відреагували на Павлові новації, погано відреагували. Дехто навіть проголосив Павла антихристом. І тоді наш апостол з діаспори подався до язичників, щоб випробувати на них своє ноу-хау. Першу подорож він здійснив у товаристві Варнави, авторитетного апостола з 70-ти. За чотири роки Павло і Варнава обійшли південну частину Малої Азії, Кіпр та Антіохію, поспілкувалися з людьми та зробили висновки. За підсумками цієї подорожі, навіть було скликано Єрусалимський апостольський собор, головним питанням, на якому постала ідея Павла про відкидання старого закону. Він презентував її разом з Варнавою, який на той момент вже отримав практичність. Тишний досвід роботи з язичниками аргументи виявилися настільки переконливими, що в результаті дискусії було ухвалено компромісну апостольську постанову, яка дозволяла новонаверненим християнам не робити обрізання, а християнам, неєвреям євреям, загадувала дотримуватися лише так званих законів. Ноя Заборонено ідолопоклонство, богохульство, убивство, перелюб, крадіжку та вживання в їжу частин живої тварини. Тут треба враховувати, що ці закони Ноя вважалися мінімумом для того, щоб чужинець міг жити серед. Юдеїв таким чином, з подачі Павла, християни зробили перший крок до відокремлення від юдеїзму за підсумками собору. Павло написав лист до Галатів, у якому повідомив, що тепер йому доручено проповідувати для необрізаних, а апостолу Петру для обрізаних, і до того додав: Ось я Павло. Кажу вам, що коли ви обрізуєтесь, то нема вам тоді жодної користі від Христа. А це вже не просто дозвіл не обрізатися, а практично проведення водорозділу між юдеями та християнами. Як бачимо, саме обрізання стало головним каменем спотикання на шляху розповсюдження ідеї юдаїзму. І це зрозуміло. Адже євреї роблять його на сьомий день життя дитини. А для дорослих це досить болюча та Проблематична операція, а тоді ще й медицина була на досить примітивному рівні. Отже, після заяв Павла про обрізання у нього виник конфлікт з Петром, відомий під назвою Інцидент в Антіохії. До бійки там не дійшло, хоча пізніше бійки між учасниками соборів траплялися. Тут сталася лише гостра суперечка, результат якої, втім, залишився невідомим. А може його і не було. Суперечки не завжди дають результати. Однак християнство розділилося на дві лінії: так зване юдохристиянство і так зване язичницьке християнство. Лідером перших залишався Петро, лідером других став Павло. Він здійснив іще дві апостольські подорожі до Малої Азії, Пелопонесу та Балкан, під час яких і написав більшість своїх знаменитих листів. У цих подорожах його супроводжував вже інший апостол з – Лука, той самий, що згодом на Писав Євангеліє, і саме з цими подорожами пов'язаний знаменитий запис у повісті временних літ. До морави ж приходив і апостол Павло. І навчав там там, то були слов'яни найперші. Саме тому учителем слов'янського народу є Павло. Від того народу і ми руси. Саме тому і нам, русам, учителем є апостол Павло. Якщо ви хочете зрозуміти, як це кореспондується з міфом про апостола Андрія, який був на Київських пагорбах і благословив нашу землю, перегляньте наше відео з історії Української церкви. Але після повернення з подорожей на Павла чекав неприємний сюрприз. Юдеї та юдохристияни заявили, що він веде до храму Соломона язичників, схопили за руки та потягли до суду. Уникнути смерті апостолу народів удалося лише тому, що він був громадянином Риму, а значить, мав особливі права. Довелося відправляти в'язня до римського прокуратора, який, в свою чергу, вирішив переправити його до Рима на суд імператора. Відомості про четвертого. Апостольську подорож Павла не підтверджені об'єктивними даними, але вважається, що імператорський суд відпустив його і він знову подався до Малої Азії. На Балкани, ба навіть дістався Іспанії, де був заарештований та повернений до Рима. Однак це не точно. Точно те, що цього разу Павла вже присудили до страт, і за збігом одночасно стратили його колегу-опонента, апостола Петра. Останнього розіп'яли на хресті, причому він зажадав бути розіпнутим догори ногами, щоб не зазіхати на славу Христа. Ну а Павло, як громадянин Риму, Заслужив на більш почесну страту відрубування голови. Однак історія на цьому не завершилася, бо до остаточного формування християнського канону, яким є новий заповіт, залишалося ще кількасот років. Хоча саме термін новий заповід вперше зустрічається саме у Павла в листі до Коринтян. Так само й чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша новий заповіт у моїй крові. Звісно, тут мається на увазі таїнство причастя, але саме Павло протиставляв новий закон Христа, старому закону Майсея. Тому і назва нового канону в кінці другого століття виникла як протиставлення старому канону юдеїзму. Був старий заповідь. Це для ознайомлення. Тепер є новий заповідь до виконання. Основою християнського вчення, як ви знаєте, слугують Євангелія від грецького Евеєліос, тобто гарна звістка. Нині канонічними є тексти чотирьох авторів Матвія, Марка, Луки та Івана. Матвій, він такий Левій Матвій, був одним з дванадцяти апостолів, тобто користувався безсумнівним авторитетом. Вважається, що він написав свої спогади про Христа у 41-му році нашої ери, але прискіпливі науковці відносять Дату створення на пізніший час. Це єдине Євангеліє, яке містить розповіді з дитячих років Христа. Матвій був юдеєм і жив у Юдеї, тому його твір написано для християн-юдеїв. Там часто цитується Тора або ж старий заповіт. Саме у Матвія ми знаходимо слова Христа про необхідність виконувати юдейський закон. Євангеліст Марко не був апостолом, він створив своє Євангеліє за наказом апостола Петра, у якого служив помічником. І, власне, спогади Петра стали основою розповіді про життя. Життя Христа. Однак Марко товаришував також із Павлом, а тому залишився осторонь конфлікту юдохристиян та язичницьких християн. Його твір розповідає більше про життя Христа, ніж про його вчення. Євангеліст Лука, якого ми вже згадували, супроводжував Павла у другій та третій подорожах і безперечно знаходився під його впливом. Про це, як твердять дослідники, свідчить і текст Євангелія, який адресовано здебільшого наверненим християнство язичникам. Сам Лука Стан не бачив тому, як пише, спирався на інше Євангелія та свідчення очевидців. Науковці вбачають у тексті композиційний та фактологічний вплив Євангелія від Марка з додачею інформації від кількох невідомих письмових та устних джерел. Ну і нарешті Євангелія від Івана. Найпроблематичніше за авторством, тому що його приписують то апостолу Івану, то присвітеро Івану, правителю легендарного християнського королівства, а то невідомому учню Христа. Дослідники вважають його найпізнішим з чотирьох Євангелій. Головною ідеєю тексту є те, що Христос був сином Божим та Богом. Те запогодьтеся зовсім не юдохристиянське. Звісно, крім цих існують ще інші Євангелія від Юди, Фоми чи Никадима, але вони не визнані канонічними і називаються. Спеціальним словом апокрифи. Важливою частиною нового заповіту є також діяння святих апостолів. І якщо ви зазирнете в них, то побачите, що текст присвячений переважно апостолу Павлу і розповідає передусім про його діяння. Це не дивно, якщо врахувати, що діяння святих апостолів писав згаданий вище Лука. Товариш Павла у другій та третій подорожах провідне місце у новому заповіті займають також листи апостола Павла, які викладають власне його ідеї. Нагадаємо, що їх 14. сім науковців визнають справжніми, решту стилізацію прибічники. Наступними йдуть так звані соборні послання: лист апостола Якова, брата Христа, два листи апостола Петра, три листи апостола Івана та лист апостола Юди. Не того, що зрадив Христа, а іншого. Ім'я Юда було популярним у ті часи. Ну і нарешті апокаліпсис або ж об'явлення Івана Богослова. Яке розповідає про кінець світу, друге пришестя Христа і страшний суд. Отже, як ми з вами бачимо, половина як не більше текстів нового заповіту або написана безпосередньо Павлом, або створена під його великим впливом. І це не тому, що Павло та Ікама керував упорядкуванням, а тому, що його ідеї, відмова від юдеїзму перемагали. Адже вони були простими до розуміння, мали, як би зараз сказали, унікальну пропозицію, а саме, пробачення гріхів з можливістю зробити рес. Старт у житті, а також проголошували всезагальну рівність. Якщо замислитися над причинами швидкого розповсюдження християнства, то так чи інакше приходиш до цих двох ідей: запропонована рівність усіх людей та пробачення гріхів. Зараз рівністю нікого не здивуєш. А тоді в Римі існували патриції, тобто землевласники, та плебеї, тобто безземельні, і вони мали зовсім різні права. А ще там жили раби, які практично не мали прав, а ще був поділ на громадян та не громадян Риму. Як от Павло громадянин та Петро, не громадянин. Згадайте, що і судили їх і стратили за різними правилами, не кажучи вже про поділ на чоловіків та жінок у кожній з цих категорій. Або візьмемо, наприклад, ближче до нас часи і землі. Руська правда, перше наше зведення законів, вирізняє окремо княжих мужей. Княжих, отроків, ремісників, холопів, рабів, варягів, новгородців, гриднів, тобто дружинників. І всі вони мали різні права. А тут приходить проповідник і каже: перед Богом ви всі рівні. Шок, сенсація. Ну а пробачення гріхів це взагалі ексклюзив. Усі релігії твердили, що буде око за око, зуб за зуб, відплата за борги і так далі. А тут охрестився і чистий перед Богом. Зараз би, мабуть, сказали, що Павло був першим ліваком і першим популістом. Але тоді таких слів не Знали, однак методологія Павла давала результат: вибухоподібне розповсюдження нової віри і долучення до неї далеких язичницьких народів. Тому саме Павла вважають головним ідеологом християнства як окремої від юдиїзму релігії. Саме тому людина, що в очі не бачила Христа, стала апостолом народів і твердо зайняла місце поруч із апостолом Петром, улюбленим учнем Ісуса. І тут ви обов'язково зауважите: якщо все це правда. То як могло статися, що настільки ліберальна ідея, якою було тоді християнство, в наш час перетворилася на головний об'єкт ворожнечі з боку сучасних лібералів? Якщо Павло був першим ліваком, то чому з його вченням бурються теперішні ліві? Відповідь на це питання прозвучала на самому початку відео, і це передання. Бо християнська церква починалася з передання, тобто усного? Неформалізованого поля ідей, традицій та переказів. Передання є основою християнства поруч зі святими книгами. Саме завдяки переданню з'являлися нові богословські тексти, які доповнювали та пояснювали християнське вчення. Саме завдяки йому християнство набувало нових форм, розповсюджуючись серед різних народів. За багато років після Павла протестанти відмовилися від передання, зупинилися тільки на текстах. Тобто знову спростили християнство і одразу почали вигравати у традиційної християнської церкви. Але сьогодні навіть протестанти обросли своїми правилами, звичаями, музикою та храмами, про які в новому заповіті нічого немає. Тобто таким собі власним переданням. Про те, хто такі протестанти, і у що вони вірять, ви можете довідатись з нашого відео. І все це тому, що ідея в чистому вигляді серед людей існувати не може. Вона так чи інак. Народжують тлумачення, ритуали, традиції, які поступово перетворюють її на велику соціальну конструкцію, яку згодом приходять руйнувати ліві та ліберали. Навіть ліву Спуп'янка, ідеологію комунізму, у всіх соціалістичних країнах досить швидко перетворила на громістку конструкцію релігійного типу з ідолами, ритуалами та гаслами, які нагадують молитви. То що вже там казати про ідеї, які існують тисячі років? А з іншого боку, завдяки переданню, християнська церква всотала в себе Багато народних традицій, які роблять її привабливою для людей, як то українська каляда, масляна, яблучний чи медовий спас, зелені свята, євдоха, покрова і так далі. Однак християнство завдячує апостолу Павлові не лише своєю популярністю та відмежуванням від юдаїзму. Павло став одним із ідеологів чернецтва, тобто відмови від статевого життя заради Господа. Це дуже дивна історія. Адже Павло був юдеєм, а перша заповідь зі знаменитих 613.

Плодіться та розмножуйтеся. Мало того, попри те, що юдаїзм допускає розлучення, Христос не схвалював їх. Він казав: Хіба ви не читали, що той, хто створив їх, на початку створив їх як чоловіка і жінку, і хіба не читали, що він сказав? Тому покине чоловік батька і матір та приліпиться до своєї дружини, і вони обоє стануть однім тілом. Так що їх уже не двоє, вони одне тіло. Отже, що Бог з'єднав одним ярмом, нехай жодна людина не розділяє тому тому церква і досі не благословляє розлучень без якихось виняткових причин. А от Павло сам був неодруженим та іншим не радив. У листі до коринфян він писав про це так: не жонатий турбується про Господнє, як догодити Господові, а жонатий турбується про мирське, як догодити жінці. Різниця є між замужньою і дівицею. Незамужня турбується про Господнє, як догодити Господові, щоб бути святою і тілом, і духом. А замужня піклується про мирське, як догодити чоловікові. Кажу це вам на вашу ж користь, не з тим, щоб накинути на вас пута, але щоб ви благопристойно і безустанно служили Господові без розваг. Тобто, ідеї Павла зовсім не кореспондуються зі словами Спасителя, і це вже не вперше. Причину цього дослідники вбачають у вірі сучасників Христа у швидке друге пришестя і відповідно кінець світу. Не дарма апокаліпсис, який розповідає саме про кінець світу, став частиною нового заповіту. І з аналізу листів Павла науковці роблять Висновок, він був переконаний, що точно доживе до другого пришестя, і в таких умовах не хотів витрачати часу на другорядні речі, як то родина чи жінки, та й взагалі на побут. Навіщо заводити родину, якщо скоро кінець світу? Кінця світу не сталося, ідея не спрацювала. Але Павло став одним із фундаторів християнського чернецтва. Ну а ми з вами, на відміну від апостола Павла, який хотів дожити до апокаліпсису, навпаки. Хочемо відтермінувати його якнайдалі, тому й боронимо себе та світ від Московії. Проте, після перемоги нам належить відроджувати Україну, в тому числі і демографічно. Тому пам'ятайте, українець не той, у кого батьки були українцями. А той, у кого діти будуть українцями. Ну а щоб домогтися цього, треба розбудовувати Україну в інформаційному просторі та долучати до нього нові покоління. А значить, дивитися українське, писати українське, вести соцмережі українську, підтримувати українське і не шкодувати для нього вподобаяк. Адже кожному воздасться по лайках його.